Інформаційний підсумок подій вівторка, 27 червня, очима журналістів 9 каналу. Про все, що сталося протягом минулої доби у Дніпрі та області, у найближчі 20 хвилин. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас і сьогодні у випуску про таке. У Дніпрі та області щоденно перевіряють стан водопроводної води. Що виявив обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ? У Дніпропетровській області створили координаційний штаб на випадок вибуху на Запорізькій АЕС. Про найбільшого виробника меблів з ротангу у Бахмуті – рік після релокації. Як підприємства працюють у Дніпрі – дивіться далі у випуску. 489-та доба – протистояння широкомасштабній збройній агресії РФ. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби відбулося 38 бойових зіткнень. Ворог завдав 45 авіаційних ударів та здійснив 38 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Докладніше про ситуацію на фронті – далі у інтерактивній мапі. За даними Генерального штабу Збройних сил України, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку противник здійснив безуспішні наступальні дії в напрямку Стельмахівки. Артилерійських і мінометних обстрілів зазнали Масютівка, Кислівка та Берестове Харківщини. На Лиманському напрямку ворог завдав авіаударів в районах Білогорівки Луганської області та Веселого, Спірного і Роздолівки на Донеччині. Артилерійських обстрілів зазнали Білогорівка Луганської області та Торська, Серебрянка, Верхньокам'янське, Спірне і Роздолівка Донецької. На Бахмутському напрямку рашисти здійснили безуспішні наступальні дії в напрямку Богданівки. Завдали авіаударів в районах Сергіївки, Солидара та Білої Гори. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали райони населених пунктів Васюківка, Маркове, Хромове, Часів'яр, Іванівське, Озарянівка та Південне Донецької області. На Авдіївському напрямку окупанти здійснили безуспішні наступальні дії в напрямку Первомайського. Завдали авіаційних ударів в районах Авдіївки та Сєвєрного. Здійснили артилерійські обстріли 12 населених пунктів Донеччини. На Мар'їнському напрямку ворог проводив наступальні дії в районі Мар'їнки, проте безуспішно. Завдав авіаційного удару біля Красногорівки. В той же час здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Георгіївка, Мар'їнка та Побєда Донеччини. На Шахтарському напрямку підрозділи Сил оборони звільнили село Рівнопіль Донецької області. Ворог завдав авіаційних ударів в районах Причистівки, Благодатного і Макарівки. Здійснив обстріли з 14 населених пунктів Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні просування наших військ. Ворог завдав авіаційних ударів в районах Левадного та Олешок. Здійснив артилерійські обстріли 15 населених пунктів Запорізької області, серед них Тимирівка та Новодарівка. Також вогневого впливу зазнав Нікополь Дніпропетровської області та ще 20 населених пунктів Херсонської та міста Очаків на Миколаївщині. Вчора, 26 червня, по обіді рашисти вдарили по Нікополю з важкої артилерії. Поцілили по приватному підприємству. Вбили двох його працівників – 51-річну жінку та 50-річного чоловіка. Ще один чоловік постраждав. У нього мінна вибухова травма та осколкове поранення. Його шпіталізували у стані середньої тяжкості. На ураженому об'єкті є руйнування. Також цієї ночі агресор вгатив по Марганецькій громаді. Люди вціліли. Наразі рятувальники встановлюють наслідки події. У Дніпропетровській області створили координаційний штаб на випадок вибуху на Запорізькій АЕС. Про це повідомили обласній військовій адміністрації. Там вже розробили плани евакуації населення та визначили маршрути, якими будуть доправляти людей у безпечніші місця. За словами очільника Дніпропетровської ОВА, у зоні найбільшого ризику – мешканці Криворізького та Нікопольського районів. Зараз радіаційний фон у нормі. Сергій Лисак закликав жителів області зберігати спокій і про всяк випадок підготуватись до можливих негараздів. У будь-якому випадку до ймовірної загрози радимо мешканцям підготувати завчасно, аби чітко знати, як діяти. Заздалегідь зробити запас води в герметичних ємкостях, зібрати тривожну валізку з необхідними речами. Хто-хто, а українці вміють це робити. Єдине, багаж повинен бути ретельно запакований.
За даними Міністерства охорони здоров'я, випадків або підозр на холеру в Україні не зареєстровано. Шлях передачі кишкових інфекцій – водний, також через харчові продукти. Тому фахівці закликають кип'ятити воду та мити руки. Наразі у Дніпрі питна вода відповідає нормам, повідомляють у обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ. Щодо стану води у відкритих водоймищах, відібрано більше 200 проб. Про результати досліджень – докладніше у наступному сюжеті. Питна вода за фізико-хімічними та мікробіологічними показниками залишається безпечною для споживання населенням, звітують фахівці. У міськраді повідомили, Дніпроводоканал ретельно перевіряє стан питної води. Спеціальна лабораторія підприємства робить аналіз у 50 точках, розташованих у різних куточках міста. Технологічна лабораторія працює цілодобово і виконує аналіз річки Дніпро та питної води по органолептичним показникам кожної години, а також аналіз. Це вільний хлор, зв'язаний хлор, запах, смак, присмак, залишковий алюміній, pH, лужність тощо. Взагалі до 5000 аналізів – це на місяць тільки на одну точку. Регулярно проводять моніторинг стану води і у відкритих водоймах області, в тому числі і в місті Дніпро. І у нас в 4 випадках виділявся холероподібний вібріон. Щоб ви не лякались, такі висіви йдуть щорічно. Навіть у нас в цьому році нижчі показники, ніж у минулому були. Це холероподібний вібріон, він не викликає захворювання холерою. Проте, якщо людина ослаблена, може викликати кишкову інфекцію. У воді може бути не тільки збудник холери, а й кишкова паличка, сальмонела, збудник лептоспірозу, інші небезпечні захворювання, розповідає Галина Шамичкова. Коли вже ви користуєтесь водоймищами, то обов'язково воду не потрібно заковтувати. А якщо є якесь травмування на шкірі, то обов'язково треба обробляти ці ділянки, щоб не було проникнення конкретно лептоспіри. То треба обов'язково воду кип'ятити. Навіть при кип'ятінні води одна хвилина холерний вібріон гине. Тому і інші ж кишкові палички також гинуть. Тому треба обов'язково воду, якщо вам вже довелося її використовувати з якогось водоймища, то треба її обов'язково прокип'ятити. Основними симптомами кишкових інфекцій є блювання та пронос, які загрожують зневодненням організму, застерігають медики. Тож при перших симптомах необхідно звертатися до закладів охорони здоров'я. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник, новини 9 каналу. Змушували підлітків вживати наркотики та розповсюджувати їх. Про це дізналася ДБР під час трьохрічного розслідування гучної справи щодо наркобізнесу злочинної організації у Павлограді. І викрили внаслідок масштабної спецоперації спільно з Нацполіцією. Організаторами злочинної схеми стали двоє поліціянтів та уродженець Грузії. На них працювали з десяток осіб. У той час можливих конкурентів зачищали співробітники правоохоронних органів, які займали керівні посади в місті. Було затримано верхівку злочинної організації. Серед 9 затриманих є також працівники поліції. Слідчо-оперативні заходи щодо затримання інших учасників злочинної організації тривають. Також продовжується встановлення всіх учасників ОЗГ. У ході проведення більше 40 санкціонованих обшуків виявлено та вилучено велику кількість різних психотропних та наркотичних речовин, готівку у різних валютах та банківські картки. Також виявлено дві лабораторії з виробництва наркотичних засобів. У разі доведення вини їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Рік після релокації у рідному Бахмуті це підприємство було найбільшим виробником меблів із ротангу. Їх знали не тільки в Україні, але й у сусідніх країнах. Однак втрутилася війна. Минулого року підприємство перебралося до Дніпра. Про переїзд та початок роботи на новому місці розкаже Сергій Філіпов. Цех на 3000 квадратних метрів. Більше півсотні працівників тут виготовляють меблі. Але для Артема Лук'янова це замало, бо ще рік тому його підприємство займало площу у 6 разів більше. І то ледве вміщалися. У нас було дуже велике підприємство, орієнтовно 20 тисяч квадратів производственних площадей, більше сотні станків. Тому ми вивезли максимально технологічне обладнання,
ну і матеріали, які дозволили далі возобновити роботу. Там, у Бахмуті, Артем зміг перевести виробництво таких меблів на новий рівень. Замість традиційно ручної роботи все, що змогли, стали виготовляти на високотехнологічному обладнанні. Роботизовані станки, числове програмне керування стали нормою. Дніпро обрав для релокації свого бізнесу, бо місто відповідало головним вимогам – промисловий регіон і відносно близько до Бахмуту. Не так далеко перевозити обладнання. Це цех по производству металоконструкції, все починається тут, це нульова точка, тут варяться, красяться изделия. Після цього ребята беруть на плетельний цех, оплітають ротангом, виходить красота. Так, вже на новому місці після року роботи у Дніпрі з'явилися і нові напрацювання. Тут розширили асортимент і розробили новий продукт. Артем готовий розповідати про своє дітище годинами. Каже, вивчив досвід виготовлення барбекю і шашлику у різних країнах і розробив свій продукт. Зручно готувати, деталі поміщаються до мийної машини, все економно та екологічно. І найголовніше – правильний теплообмін всередині конструкції. Самотна плита, вона акумулює тепло від углей, не передає її нам метал, передає її на ті продукти, які жаряться. Ніколи не зупинятися і весь час розвиватися – мабуть, головний лейтмотив цієї релокації, коли потрібно рухатися вперед, не дивлячись ні на що, аби працювати, давати робочі місця та створювати щось нове. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу. Разом до перемоги. 24 червня на набережній Лівобережжя у Кам'янському відбувся традиційний спортивний захід – легкоатлетичний пробіг під назвою «Разом до перемоги». Вже 6 років поспіль марафон об'єднує кам'янчан та просуває спортивну культуру у місті. Цьогоріч він спрямований на підтримку Збройних сил України. Участь брали всі охочі – як любителі, так і професійні спортсмени. Переможці були відзначені призами та грамотами від очільника міста Андрія Білоусова. Чим запам'ятати? Сталося це дійство та як спорт у Кам'янському об'єднує людей, дивіться далі у сюжеті. Легкоатлетичний пробіг вже 6 років збирає сотні кам'янчан. Цьогорічний під назвою «Разом до перемоги» присвятили Збройним силам України, які цілодобово оберігають від ворога наші кордони. На спортивний захід завітало багато активних містян. Серед учасників присутні були навіть цілі родини, які завжди підтримують спортивні події Кам'янського. Ми приймаємо участь цією родиною, залучаю до цього своїх двох дочок. Ну, по-перше, спорт – це здоров'я, а по-друге, в умовах сьогодні мені здається, що спорт він відволікає від всіх тих негараздів, від всього того, що ми сьогодні все носимо в собі, це те, що ми переживаємо. Ну, взагалі, всіх агітую займатися спортом, приймати участь у різноманітних заходах і все-таки допомагати один одному. Разом до перемоги! Міський голова, представники влади та інші почесні гості за традицією приєдналися до пробігу та подолали з усіма учасниками дистанцію 3 кілометри. Професійні спортсмени бігли 5. Першим до фінішу з результатом 17 хвилин 24 секунди прийшов багаторазовий переможець, футболіст Володимир Хуторнюк. Я розумів, що буде складно. Приїхало дуже багато гарних спортсменів із Дніпра і інших міст. Дуже гарно, все дуже круто, дуже сподобалося. Ця перемога тільки для наших славетних героїчних воїнів, які боронять нашу землю, завдяки їм ми живемо під українським небом, можемо дихати українським повітрям. Віримо в них. Перемога буде з нами. Слава Україні! А захід був організований управлінням молоді та спорту за підтримки міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола». Міський голова зі сцени привітав всіх учасників та наголосив, що всі спортивні заходи міста були б неможливі без наших героїв – воїнів України. Наші захисники кожен день крок за кроком звільняють нашу землю від окупанта, наближаючи нашу перемогу для того, щоб ми з вами жили в незалежній квітучій країні. Дякую кожному з вас за те, що сьогодні ми разом зібрались підтримати наших військових. Дякую за те, що тримаєте наш спортивний фронт. Вітаю всіх і разом до перемоги! Після урочистої частини організатори влаштували лотерею серед учасників. Переможці отримали цінні спортивні подарунки. Дар'я Візер, Максим Олещенко. Новини 9 каналу.
прихистили понад 50 переселенців. За ініціативи учасників організації «Українська студентська ліга», третій поверх гуртожитку Дніпровської політехніки став центром для ВПО. З 16 березня сюди заселилося 56 переселенців, серед них 11 дітей. Окрім місця для проживання, тут внутрішньо переміщені особи можуть отримати юридичну та психологічну підтримку, а діти мають можливість долучитися до різних освітньо-інформаційних заходів. Більше про роботу центру дізнавався Максим Фандій. Мирне життя у Волновасі, робота у дорожній галузі – все це перервала війна. Олена у лютому 2022 року виїхала з Донеччини та почала шукати нове місце для проживання. Так опинилася у Дніпрі. За порадою друзів жінка потрапила до місцевого центру для ВПО, проєкт якого реалізувала благодійна організація «Українська студентська ліга». Олена ділиться, у центрі подобається. Тут добре, що є ще діти, які можуть, які син мій може гратися з дітьми. Є люди, є, да, з ким можна поспілкуватися, тому що це необхідно зараз нам, такі ж самі люди. Не могли стояти осторонь та хотіли показати дніпровську гостинність. За словами члена Української студентської ліги, проєкт цього центру почав формуватися, коли усвідомили. Більшість внутрішньо переміщених осіб, які приїхали до Дніпра, залишаються тут. Тож їм потрібно місце для тривалого проживання. Взагалі ідея створення цього центру до нас прийшла ще у травні 2022 року, коли ми, маючи мережу шелтерів для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб в місті Дніпро, зрозуміли, що тенденція така, що люди в Дніпро прибувають, але вже не їдуть далі, а залишаються в нашій громаді і потребують саме довгострокового житла. Саме тому у нас виникла ідея створення, і від ідеї до реалізації пройшло 10 місяців. Окрім внутрішньо переміщених осіб, тут подекуди залишаються волонтери з інших країн. Один із них – Найджел з Великої Британії. Каже, все більше захоплюються українцями. Вчора, коли я приїхав до центру, це було неймовірно, тому що я бачив це місце, коли воно створювалося. А зараз воно вже завершений проєкт. Я дуже вражений. Люди, які тут живуть, змусили мене ще більше полюбити Україну. Українці – прекрасні люди. Створення центру розпочалося у жовтні минулого року. Головними критеріями у виборі місця були географічне розташування та найзручніші тарифи на комунальні послуги. Все це змогли знайти у гуртожитку одного з дніпровських вишів. Організатори зізнаються, ці приміщення довгий час до початку капремонту взагалі не використовувалися. Наразі ми знаходимося в одному з гуртожитків Дніпровської політехніки. До того часу, як ми почали будівництво цього центру, більш ніж 10 років на цьому поверсі та поверх нижче ніхто не проживав. Таким чином, тут було приміщення не пристосоване під проживання. Після капітального ремонту лівінг-центр є повністю адаптованим для проживання. Для розширення центру почали готувати й другий поверх гуртожитку. Тут планують облаштувати додаткові кімнати. На другому поверсі ми теж почали ремонт. Другий поверх буде точно так же виглядати, як третій. Тут ми, у нас буде ще 8 кімнат та буде ще зона для роботи. Центр продовжує розвиватися. Організатори разом із міжнародними партнерами і надалі планують його модернізувати, щоб допомагати внутрішньо переміщеним особам. Максим Фандій, Ілля Ломовський, новини 9 каналу. Це все на сьогодні. Більше інформації на сайті. Також постійно оновлюється стрічка новин на наших офіційних сторінках у соцмережах. Для зв'язку з редакцією працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете запропонувати нам свою новину. Віримо у краще, не піддаємося паніці та продовжуємо тримати стрій. І, звісно, дякувати ЗСУ. Побачимося.